У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилась перша персональна виставка львівського художника Ігоря Бадяка під назвою «Поміж білим і чорним». До експозиції вийшли 22 роботи, три з яких – триптих. Це одні з останніх моїх робіт, які виконані буквально на протязі останнього місяця, не присвячені горам Карпатам, а саме трьом етнічним групам. Це Лемківщина, Бойківщина і Гуцульщина. Це місця, в які я дуже люблю подорожувати і черпаю енергію там для своїх робіт. Перш за все, в мене батько родився на території Карпат, тепер це територія Польщі, це межа Бойківщини і Лемківщини. І душа моя лежить там. Крім того, я дуже люблю Гуцулію і дуже часто подорожую саме в місто Дземброню. Це є така мекка українських художників. Його роботи зберігаються у приватних колекціях та музеях України, Польщі, Словаччини, Німеччини, Швейцарії, Італії, Хорватії, Франції, Англії та інших країн. Куратор виставки Людмила Сковерко каже, експозиція «Поміж білим і чорним» – це своєрідне дослідження митця в царині взаємодії кольору, гри, світла і тіні. Навчали такі знані представники львівської школи, як Володимир Патик, Микола Андрущенко, Петро Маркович, Любомир Медвідь. Ймовірно, вони не могли не вплинути на становлення Ігоря Бадяка як митця, втім він зумів, так скажемо, створити свій власний індивідуальний впізнаваний почерк. Якщо дуже просто говорити про колір, то усі відтінки кольорів чи кольори знаходяться на палітрі між білим і чорним. І саме десь тут, поміж білого і чорного, знаходить себе художник. Митець працює у техніці монументального і станкового живопису. Має багато проєктів у техніках вітражу, а також фрески та мозаїки. На виставці представив переважно живопис. Я передаю стан душі свої. Цей стан душі виплескується в фактурі, в світлі, в тіні, в кольорах цих. Якщо мої роботи роботам вдається зачепнути за якийсь нерв людини, я вважаю, що я досягну мети. Не залишила байдужим експозиція і гостей зі столиці київського живописця Анатолія Фурлета. Сміливий, цікавий художник, експериментатор. Я думаю, що ще через 5 років то буде щось дивне і дуже цікаве. Гарний, цікавий художник. Переглянути виставку Ігоря Бадяка «Поміж білим і чорним» можна до 2 грудня у Хмельницькому обласному художньому музеї. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.